«Вавилон-13» презентував у Дніпропетровську перший повнометражний фільм про анексію Криму Росією. Довгогодинна документальна стрічка під назвою «Крим. Як це було?» вміщує у собі унікальні кадри та невигадані історії моряків, льотчиків, десантників та морських піхотинців, які до останнього захищали півострів. Думки глядачів, які прийшли на прем'єру, чула Анастасія Фесюра. Переглянути фільм про анексію Криму, здається, прийшов весь свідомий Дніпропетровськ. Активісти, бійці, волонтери, самі знайомі обличчя в залі. Перед сеансом активно обговорюють, звісно, актуальну війну на Донбасі. Прийшла в першу чергу бачити всіх своїх товаришів, з якими ми все-таки працюємо і намагаємося вирішити питання з нашою війною. Крим, ну, хотілося б, щоб він був наш. Головне, що привело до кінотеатру цих людей – жага правди. То, що нам передають СМІ, это общее. А вот именно глазами людей, которые там были, скажем, это очень интересно. Хочется узнать и хочется запомнить, хочется потом, чтобы этот фильм смотрели дети. Тому виникло питання, як краще відтворювати події на Донбасі та в Криму у документальному чи художньому жанрі. Активні глядачі згадали нещодавню прем'єру художньої стрічки «Полон». Ну, от як з фільмом «Плен», там многі неоднозначно його восприйняли. Тобто, все одно подається режисером його видіння війни, да? Они признали тогда, что они на войне не были. Это, ну, я художник, как бы, я так вижу, я режиссер. Да. Документалистики меньше простора, скажем так, для вымысла, для какого-то. Ну, документальный фильм он зачастую показывает то, как есть. Саме за документальною, послідовною та правдивою подачею кримських подій прийшли і військовослужбовці. Інтересно, що покажуть, правду, неправду за нього. Ми поцікавилися в бійців, як ви вважаєте, чи зможете знайти у цьому фільмі відповіді на свої запитання стосовно анексії Криму? На що отримали таку відповідь? Та, думаю, що не знайду. Та, чому? Бо ж давно вже все продано. Тим не менше, стрічка «Крим. Як це було?» дніпропетровцям сподобалася. Бо змогла пояснити, заради чого військові не зрадили собі та присязі. Чому продовжували захищати півострів, хоча знали, що попереду розлучення з дружинами та конфлікти з рідними. Якщо совмістити художественний і документальний, це вийде, на моє мнение, це найідеальний фільм. Структурно фільм складається з трьох новел. І всередині кожної новели є свої меседжі, які ми, в принципі, закладали туди. Це треба просто бачити. Треба прийти, подивитись кіно, і всередині вже в глядача якась він вихопить те, що він захоче вихопити. Скажімо так, кіно дуже многопланове, і не в першу чергу це тому, що в нас дуже многопланові герої, які насправді дуже глибокі і дуже щирі люди. Дніпропетровськ – третій після Києва та Маріуполя, де презентували фільм. На черзі Харків, і з ним уже з'явилися певні проблеми. Ми обратили внимание, що кіно стоїть на 12 часов дня. Ну, как бы, мне кажется, что не очень рационально показывать документальное кино в 12 часов дня за 60 гривен в городе Харькове. Поэтому, если нас увидят кто-нибудь в Харькове, друзья, давайте как-то исправим эту ситуацию. Автори дякують Українському кризовому медіа-центру, інформаційному центру НАТО та прес-службам Збройних сил України за допомогу у створенні фільму. «Вавилон-13» – некомерційна громадська організація, протягом 11 місяців працювала на чистому ентузіазмі. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.